Зробити правильний вибір майбутньої професії – запорука успіху у подальшому житті. Для цьогорічних випускників та батьків Миколаївський національний університет імені Василя Сухомлинського сьогодні провів День відкритих дверей. Незважаючи на те, що сьогодні вихідний день – субота, в Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського багатолюдно. Ми дякуємо дітям, дякуємо батькам, які не злякались непогоди, а сьогодні прийшли до нашого університету і майже повний зал. Я думаю, що сьогодні буде такий конструктивний день, і люди знають багато цікавого про наш університет. Ми до цього готувалися, викладачі на кожному факультеті зроблять відповідні презентації. На зустріч запросили 11-класників. Саме вони в цьому році закінчують школу і вже зараз визначаються з майбутньою професією та шукають потрібний вищий навчальний заклад. Про цей захід дізналися з мережі інтернет, тому і приїхали на День відкритих дверей. Я хочу обрати цей університет, тому що це найкращий університет, він дуже відомий. Він кращий, це все. Так, я хочу йти на факультет дошкільної початкової освіти. Я дуже люблю дітей і хочу їх навчити жити в цьому світі. Вступаючи до Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського, для абітурієнтів відкриваються великі можливості. Адже на базі вишу діють один інститут, 8 факультетів та коледж. Усього 34 кафедри. Ми навіть думаємо про десь якісь укрупнення спеціальності, тому що треба давати такі знання більш широкого плану. Тому ми зберегли всі факультети, ми зберегли всі кафедри, і ми в нормальному стані, дуже гарному стані зустрічаємо своїх абітурієнтів. Зараз в університеті навчається понад 10 тисяч студентів. І у вересні багаточисельна студентська родина вже поповниться новими абітурієнтами. Наталія Приходько, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.